Добрий день, вельми шановне товариство, і дійсно така дуже болюча тема сьогодення і дуже актуальна, ефективна і безпечна антибіотикотерапія при COVID-19. Ну наразі ми трошки торкнемося історії. Ви вже сьогодні з цим питанням е, штовхувалися, що до того як не було антибіотиків, пневмонія вважалася захворюванням, яке призводить до смерті. І, от зрештою, сорокові роки минулого сторіччя зробили революцію. Антибіотики, антибактеріальна терапія почала рятувати наших пацієнтів, і ми вирішили, що ми подолали. Цю проблему, але ви зверніть увагу, навіть динаміка минулого сторіччя показує, що повністю проблема не була вирішена. Хоча. Сподівання були, от міністр охорони здоров'я США в 69-му році сказав, що досягнення, які зараз зроблені в антибактеріальній терапії, можуть закрити книжку інфекційних хвороб, і має медична спільнота переключитися на інші більш актуальні, на його думку, на той час нозології. Але не все так все-таки вийшло. Як сподівалося, людство. Що ми почали робити? Ми почали нехтувати ми правилами застосування антибіотиків. Ми почали широко застосовувати в сільському господарстві. Ми почали в е, е, повітрі і в ґрунті. Ми в тваринництво в, почали в птахівництво заводити антибіотики. І що найгірше, в нашій країні, на відміну від інших європейських, антибіотики можна самостійно. Придбати в аптеці це на жаль на сьогоднішній день не контрольовано. Тобто, ми тут маємо дві: перше хибне призначення і самостійне призначення пацієнтів на їх розсуд і вживання антибіотиків. Основні причини антибіотикорезистентності. перше необґрунтоване призначення. Тут мені ще раз хочеться зробити акцент на цьому пункту і закликати всіх, що не потрібно призначати антибіотики там, де немає показів. Це вибір антибактеріальної терапії без врахування спектру дії. Без врахування географічної м, чутливості, а ми в нашій країні маємо ці дані на сьогоднішній день. Але на жаль, мені здається, що після періоду цього року ковіду нам прийдеться переглянути карту антибіотикорезистентності. Але принаймні ті дані, що ми маємо, ми повинні враховувати при призначенні препарату. Це помилка в виборі схеми і зловживання серед населення, те про що я сказала раніше. От поширення резистентності бактерій. Ви бачите спектр бактерій, які вже показали нам, що вони навчилися боротися з антибіотиками, а шляхи резистентності Їх дуже багато. Ви їх пам'ятаєте, і найбільш такі ем, резистентні, ви бачите, які є на сьогодні. Що ми маємо? Ми маємо COVID-19, з яким ми штовхнулися рік. Тому і от вірус КОВ-2 вийшов на медицину, яка була не готова для боротьби з ним, і ми почали хапатися за любі методи лікування. І одним із цих напрямків була і антибіотикотерапія, забувши про те, що антибіотики на віруси не діють. І тому вже дійсно Всесвітня організація охорони здоров'я чітко сказала, що пригадайте, ви шановні, що антибіотики не працюють проти вірусів. Лише бактерії, це є субстрат для призначення антибіотиків. Тому ми не повинні призначати тут недоцільно антибіотики ні, в разі профілактики, бо ніякої профілактики ми з цього не маємо, ні тим паче в разі лікування, коли йде мова. Про віруси. І ось ми зараз маємо пневмонії. Так, ми маємо великий відсоток пневмоній, але здебільшого, коли йде мова про COVID-19, це вірусні пневмонії. Вважається тільки 10 пневмоній з бактеріальним збудником. Як ми можемо дійсно от приблизно сказати, це більш вірусна чи вже є бактеріальний збудник? От для вірусної притаманна сезонність. Початок поступовий. І ми знаємо на сьомий, на восьмий день після початку ковіду ймовірність розвитку пневмонії. От тоді вона також буде і вірусна. Кашель сухий, частота е, серцевих скорочень і частота дих, дихання більш, ніж підвищення температури, перкусія, а дуже маленькі зміни. Рентгенологічно вірусні ми можемо не виявити, ми їх бачимо тільки на КТ. І ви бачите притаманні зміни в аналізі крові і що, власне кажучи, нам буде говорити для до приєднання вже бактеріального збудника. Це високий прокальцитонін. Оце вже чітко, ми розуміємо, що тут є бактеріальний бактеріальний збудник і, звісно, всі інші ознаки бактеріальної інфекції, про які ми і говоримо. Ось подивіться, що які етапи проходить дійсно, перша вірусна, і тоді це інтерстиціальне ураження, альвеоли не уражені. І коли приєднується бактеріальний вже збудник, тоді вже будуть і альвеоли уражені, тоді вже ми маємо іншу клініку, інші показники, і маємо враховувати кожен етап захворювання. Для того, щоб прийняти рішення, як нам лікувати пацієнта. От, власне кажучи, які є на КТ зміни. Ми сказали, що на рентгені практично цих змін немає. А ось які це матове скло або уже консолідація. От якраз консолідація це вже буде альвеолярний тип, і тоді ми з більшою ймовірністю говоримо про те, що є бактеріальний збудник. Ось як це виглядає, якщо в нас консолідація і симптом матового скла разом, то це буде бруківка. Або симптом ковдрі. Також описаний в цих випадках симптом хало це поява навколо ділянки центрального щільнення периферічної зони за типом матового скла. І бруньки на дереві це бронхіальна дилатація плюс потовщення сеп. Отакі характеристики нам дасть наш функціоналіст. Як же класифікуються за ступенем? За ступенем класифікується від К0 до К4. І ви бачите, що. З одного боку, ми оцінюємо кількість залученої легень, і з другого обов'язково дійсно ознаки: це лише матове скло, чи це матове скло з консолідацією. Але вже на сьогоднішній день є дійсно публікації, ми це бачимо в своїй повсяденній практиці, що ми повинні орієнтуватися на загальний аналіз крові, на прокальцитонін, бо інколи може не співпадати. Ну, як ми знаємо, в медицині дійсно абсолютно нічого немає. Але, от приблизно, бачите, така класифікація, де ми говоримо, коли вже є консолідація, це. Це вже дійсно ймовірність збудника бактеріального присутня. І ось раціональне застосування антибіотиків для профілактика і лікування вторинної інфекції. От тут треба ключове слово вторинної інфекції. Профілактика. В первинній ми не даємо профілактику. І наш протокол, ви бачите, тут посилання на 11, потім ви пам'ятаєте, 17, була 17 листопада, і остання редакція була 20 Листопада 2020 року. Власне кажучи, стосовно антибіотиків, там не було принципових змін. Але останнє посилання ви завжди можете відкрити від 20 числа і переглянути, наскільки дійсно там викладена раціональна антибіотикотерапія. І так, ще і ще раз: що антибіотикотерапію призначають у випадках, коли обґрунтована підозра щодо приєднання бактерій реальних інфекцій і до речі, от теж це реактивний протеїн. Ви бачите, діапазон досить е, такий: 60-80, де, деякі дають до 100. і інколи нам кажуть, що ми не можемо лише посилатися на це реактивний. все таки ми повинні переконатися. При наявність прокальцетаніну. Ось як приблизно також м, м, в літературі дають, коли антибіотики зовсім не показані, коли ми повинні спостерігати за пацієнтом і коли повинні вже призначати. Ви бачите рентгенологічно те, про що ми говорили, матове скло і консолідація, це основне збільшення прокальцетоніну і лейкоцитоз з нейтрофілами. От тоді ми дійсно говоримо про те, що антибіотики показані. Якщо це пацієнт, Пацієнт легкого перебігу ніякої профілактики антибіотиками ми не повинні робити через те, що ми приведемо до того, що поки в нього немає бактеріального збудника, він буде приймати. А інколи зустрічаєш таких пацієнтів по два по три антибіотика. У мене питання: коли настане бактеріальна пневмонія, чим ми його будемо лікувати? Ми пам'ятаємо, що розрив між Прийомом одного й того самого класу має бути шість місяців, але щоменше 3. три. Тому, якщо ми зразу на старті призначили, а у хворого розвинулись, ми йому не залишаємо вибору подальшому лікуванню. І ось, крім того, нераціональне бактеріальна резистентність і, звісно. Розвиток колострині. Ми знаємо, які клінічні прояви це буде наразі мати. Як ми призначаємо з вами антибіотики, і весь світ їх так призначає, і треба дійсно ем, дуже чітко виконувати ці вимоги, це програма. Смарт, відповідність національним стандартам, вельми, шановне товариство, я всіх закликаю ще і ще раз перегляньте стандарти, вони ж пишуться для нас з вами, і ми повинні дійсно слідувати оцім настановам. Активність і у відношенні найбільшого часто небезпечного збудника. Адекватне дозування і режим прийому це не кардіальні препарати, які ми починаємо з низької дози і тітруємо до максимально переносимої. Якщо ми тут почнемо з мінімальної дози, ми просто покажемо свою зброю бактеріальному збуднику. Він буде знати, як протидіяти, буде звикання. І ми не будемо мати ефективного лікування. І основне своєчасний початок, оптимальний за, кур, за тривалостю курс. Якщо ми переконані, що це бактеріальний збудник, ми не маємо права гаяти час. О, 2020 двадцятий рік опублікував от такі, бачите, чутливість до гемофільної. А палочки як досить широко розповсюдженого збудника, особливо це пацієнти, і курці, і пацієнти з хозям і дуже великий спектр пацієнтів має збудник гемофільної палички. Тут зверніть увагу, що ми маємо е у цефалоспоринів третього покоління, маємо дуже хорошу чутливість. І якщо ми переконалися, що в нас є бактеріальний збудник, ми повинні не гаяти час, ми ще раз сказали, не пізніше 4 годин ввести антибіотик. І ось вам тут посилання ще на протокол попередньої редакції, а ми говоримо, зараз є 20 рік, то я перепрошую 20-те число листопада, але там принципових змін щодо антибіотиків не внесено. Піднімайте ці протоколи. піднімайте, і переглядайте, як нам рекомендують призначати е, антибактеріальну терапію. Легкий перебіг, звісно, це монотерапія, середньотяжкий і тяжкий. І тут вже виходять цефалоспорини третього покоління. Ви бачите, що виходять е, разом з макролідами, і знов-таки ми розуміємо, що ці рекомендації написані на. Підставі вивчення чутливості і ефективності роботи тих чи інших класів препаратів. І так, ми говоримо цефалоспорини це третього покоління. Це впадоксім. Бактеріцидний ефект якраз це впадоксиму досягається в мінімальних концентраціях. Зверніть увагу, проти інших потрібно дуже невелика кількість, власне кажучи, це впадоксиму, для того, щоб пригнітити 90%. Збудника. А це досить важливий фактор в характеристиці антибіотика. Цефпадоксим-пероральний це фалоспорен третього покоління, він стійкий до більшості бета-лактамаз. висока активність проти основних збудників інфекцій дихальних шляхів. І ще, що варто сказати про це що він є неактивною формою антибіотика і при всмоктуванні в кишковику лише тільки тоді. Він активується і працює. Подивіться, як потужно. Тобто, в кишковику це антибактеріальний препарат неактивний. Тому мікробіаціоноз залишається таким, як і був на початку. Хороший слайд. Тут я не знаю, чи всім видно, що це діаграма 96-го року минулого сторіччя. І подивіться, що це впадоксим до основних збудників і до тої ж гемофільної. Палочки має чутливість 100%. Чому мені хочеться це підкреслити? Починаючи з 96-го, і аналіз 2020-го не похибив позицію саме це в подоксиму в чутливості. Тобто він абсолютно чітко працює, не схибивши, і має дуже високу чутливість до цього збудника, як і решта. Це сьогодні. Ми його представляємо вам і чому він завоював довіру всіх лікарів? Перш за все ми говорили про те, наскільки ефективна і безпечна, що дуже важливо, формула самого це а чому саме ПЦФ? Через те, що він повністю відповідає оригінальному як за активною речовиною, так і за додатковими, так і за всіми абсолютно позиціями, що і визначає фармакокінетику і фармакодинаміку. бо інколи відповідаючи по основній активній речовині. Немає співпадання по додатковим, що ізумовлює зменшення ефективності або збільшення побічних ефектів. Тут абсолютна ідентичність оригінальному, і ви можете бути переконаними, що все, про що ми говорили, ви отримаєте, коли призначите ПЦФ. Коли ж ви його призначите? Ви його призначите і в випадку позалікарняної бактеріальної пневмонії, нозокаміальної бактеріальної пневмонії, в комбінації, так як ми сказали, в комбінації з макролідами. Дуже важливе питання тривалість. Отут також дуже важливо, і тут залежить від клінічної ситуації. Знов таки адаптована клінічна наша настанова з негоспітальної пневмонії у дорослих, яка опублікована. Яка діюча є на сьогодні, вам чітко дає критерії тривалості антибактеріальної терапії в залежності від клінічного стану пацієнта. І також ми повинні розуміти, що ніяких далі профілактичних може бути, чи ми ще вважаємо за потрібним, цього робити не потрібно. Дякую за увагу!